У центрі міста сумчани затримали злочинця, який щойно зірвав золотий ланцюжок у жінки. Поліцейські впізнали у ньому рецидивіста, який грабує не вперше. Цього разу він ретельно продумав злочин, однак потрапив до рук правоохоронців. Подробиці злочину знають наші журналісти. Посеред білого дня неподалік Троїцького собору сталося пограбування. Чоловік зірвав золотий ланцюжок із жінки і кинувся навтьоки. Затримали грабіжника швидко, самі перехожі, що стали свідками. Було затримано особу, яка вчинила даний злочин. Речові докази вилучені. На теперішній час відбуваються невідкладні слідчі дії. Порушено кримінальне провадження. Поліція дізналася, чоловік декілька місяців тому вийшов із в'язниці. Засуджений він був за схожі злочини. До того ж, при затриманні сумчанин перебував у наркотичному або алкогольному сп'янінні. Злочинець заздалегідь продумав план своїх дій, підготував одяг, у який мав перевдягнутися, аби його не знайшли. Але переховуватися не довелося. Чоловіка спіймали на місці злочину звичайні перехожі і негайно викликали поліцію. Ви сумчанин? Да. Поясніть причину вашого затримання. Сорвав цепочку. А? Цепочку сорвав. Сам злочинець зізнався, скоїв 6 пограбувань, здобич продавав, а гроші витрачав на власні потреби. Тепер сумська поліція розшукує потерпілих жінок. Катерина Ворона, новини СТС.